Цей малюк новорічні свята може провести у реанімаційному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні, тому що дихає лише завдяки апарату. Щороку в середньому до 600 дітей з усієї області рятують за допомогою такої техніки, розповідають у лікарні. Востаннє апарат штучної вентиляції легень заклад отримав у 2012 році. Ми маємо обладнання, але, на жаль, воно вже застаріло і морально, і фізично. А для того, щоб надавати допомогу дітям на сучасному рівні, потрібні відповідні сучасні дихальні апарати, які особливо для недоношених дітей, особливо для дітей відразу після народження, дуже важливим є забезпечення правильного дихання. І цього досягти неможливо без використання таких дихальних апаратів. Підтримати маленьких подолян можна, долучившись до марафону благодійності. У Хмельницькому в самому центрі Різдвяного ярмарку встановили спеціальну скриню. Такий соціальний марафон в обласному центрі організували вперше. Це і збір коштів на дихальне обладнання для дитячої міської лікарні, для реанімації власне новонароджених. Кожен, хто відвідує нашу різдвяну ярмарку, може купувати ось таку листівочку з нашим логотипом нашого ярмарку, яка коштує 10 гривень з марочкою, і відповідно її відіслати, але ці кошти відправляються саме у благодійну скриню. У фойє кінотеатру Шевченка розгорнули пункт прийому подарунків для дітей з дитячих будинків. Вже були люди, які приносили відповідний одяг дитячий, охайний. І, власне, ми за підсумками місяця зберемо, і тоді вже чітко визначимось саме в який дитячий будинок, і відвеземо, і передамо це, власне, дітям, які того потребують. Благодійний марафон триватиме до 19 січня. Після цього у присутності волонтерів скриньку відкриють, а усі зібрані кошти передадуть у міську дитячу лікарню. Ми будемо вдячні кожній гривні, яку люди доброї волі, благодійники, які зможуть сьогодні в ці такі сімейні щирі свята, вони зможуть поділитися цими коштами. І я сподіваюся, що відповідно вони будуть розуміти, що це будуть подаровані життя. Ірина Аріон, Юрій Чорний для інформаційного випуску.